Доброго здоровечка, це портал Play.ua. Ми сьогодні на TechLabs.ua 2012. Сьогодні тут зібралася велика купа кльових геймерів, крутих чуваків, чувіх і різноманітного натовпу, який сьогодні змагатиметься, розглядатиме, ходитиме, блукатиме і займатиметься найцікавішими штуками, які їм до вподоби. TechLabs Cup 29 вересня у Києві виявився справді цікавою і непересічною подією, хоч і не здобув такого теплого прийому, на який розраховували організатори. Окрім турнірів із різних дисциплін і змагань з розгону комп'ютерів, усі відвідувачі могли випробувати долю і позмагатися у різних конкурсах за подарунки від спонсорів заходу. Але були й такі відвідувачі, які прийшли просто поспілкуватися із цікавими людьми. Ми щойно спіймали дуже рідкісний вид геймерів, який водиться на теренах України. Це геймер, що відвідує Play.ua in UA. Скажіть, будь ласка, як вам живеться в умовах вимирання геймерів, які заходять на Play.ua in UA? Ну, так то не дуже якби добре, а то хочеться послухати рідною солов'їною про ігри, а тут кацапи одні ведуть їх, ті передачі, так що от Play.ua саме то, що треба. Скажіть, будь ласка, чи правда, що ваш вид дійсно рідкісний? Може, все ж таки є якісь надії на те, що поширюється? Це український геймер у геймінг світовий? Ні, ну, є ще там декілька сайтів, там, допустим, вони теж так про ігри українською, і ваші новини, їхні новини, обидва сайти регулярно, якби, посіщаю. В общем, думаю, що все буде добре. У залі було багато вродливих дівчат, які своїми принадами розбурхували закомплексований натовп і піднімали загальний градус подій у залі тієї суботньої днини. Дивіться нас на Play.ua. А були навіть такі дівчата, які не на жарт зацікавилися журналістами, що нам, журналістам, було вельми приємно. Зараз ми спостерігаємо, як MSI брендує Play.ua. Ми вже тривалий час партнери з цією компанією, а зараз вирішено було нанести бренд на найдорожчу позицію у Play.ua. Окрім ігрових стендів, на яких можна було погратися у Point Blank, Bloodline Champions чи World of Warplanes, у залі розташувалося кілька столиків із представництвами компаній-залізячників. І представники кожної компанії привертали до себе увагу як могли. Хтось халявою, а хтось отаким перформансом. DFS на TechLabs.ua 2012 продемонструвала, як можна по пиво пішки більше не ходити. Щойно літали гвинтокрильчики із чотирма гвинтиками. Найприємніша зустріч із найцікавішим для нас явищем відбулася абсолютно несподівано. Зараз я, Сновида і бармен, представимо вам явище, яке чи не найкраще розбирається у TechLabs.ua 2012. Ця істота, ця особа, вона просто наближена до Гейба Ньюела, до Valve. Вона розбирається у всьому абсолютно. Бармен, підтримай мене, бо в мене закінчуються слова. Я тебе підтримую, так, це просто неймовірно. Я знаходжуся тут і я не знаю, що сказати. Я просто мріяв побачити це, і я не знаю, зараз я це побачу, я з цим говоритиму. То кілька слів тому, про кого ми зараз заявляємо. А якщо бути серйозними, то на фестивалі ми не лише дуркували і гралися, а поспілкувалися із серйозними людьми. Зокрема, представник компанії Wargaming.net розповів нам про ситуацію із націоналізацією геймінгу в Білорусі. А зараз ми спілкуємося з представником відділу кіберспорту компанії Wargaming, який володіє білоруською мовою. І насолоджуємося цією мовою у виконанні пана. Ради вітати, шановне господарство, усіх навідувальників портала Play.ua. От компанії Wargaming, от усіх наших працівників, ми вітаємо вас. Заходьте на цей чудовий портал, грайтеся у танки, шпиліться у самоліти і чекайте виходу кораблів. Скажіть, будь ласка, World of Tanks білоруською мовою виходив?
Так, наприклад, у нас є форуми на білоруській мові, і так само завзятори, аматори гульні розпрацювали самі агучку на білоруській мові. Наскільки я ведаю, українські аматори нашої гульні так само створили ось агучування, саундтрек, так само на українській мові, і він, до речі, вельми смішний, там багато гумору. Ясно, дякую вам, успіхів, всього найкращого. Вам так само, всього найкращого. Дякую. Отакі справи із українсько-білоруським геймінгом. Повертаючись до приємного, не можна не потішитися за українського кіберспортсмена Ігора Турчина з Криму, який на фестивалі переміг у дисципліні StarCraft 2 із нищівним рахунком 5-0, що принесло хлопчині 1000 баксюків. Та це була не єдина перемога українця на фестивалі, де змагалися кіберспортсмени із України, Білорусі, Росії, Казахстану. Також заслужену перемогу виборола збірна Na'Vi, розтрощивши суперників у Counter-Strike. А у Bloodline Champions перемогу здобула інтернаціональна збірна, і Максим, представник команди-переможниці, поділився своїми емоціями щодо результату їхньої гри. Емоції, звісно ж, я просто в восторгі, гра була дуже жорстка. Моменты были местами очень сложные. Мы долго готовились, и я рад, что мы пришли к такому результату. Большое спасибо нашей команде. Без нее бы, конечно, мы не выиграли бы. И очень большое спасибо, что вы организовали такой замечательный чемпионат, такие призы. Это, знаете, не везде выигрываешь такие символы, которые ты можешь поставить просто дома, и хоть какое-то достижение киберспортивное. Конечно, спасибо, что посещаете сайт Play.ua. Смотрите команду Mouse One на Play.ua, смотрите команду Gabo, которая играла сегодня против нас, но тем не менее мы все очень большие друзья и друг друга поддерживаем. Для участі у фестивалі представники компаній-розробників і гравці-учасники турнірів приїхали із доволі віддалених країв. Ми поцікавилися, що вони тут забули і що нам з їхнього приїзду у Павіла Максимова, ком'юніті-менеджера гри Point Blank. Ребята, всем привет. Меня зовут Максимов Павел. Я являюсь комьюнити-менеджером компании Innova, конкретно проекта Point Blank. Мы приехали сюда для того, чтобы организовать, естественно, стенд, где мы сейчас находимся, и поддержать топы игроков СНГ. Это RockSkiz и Mind, которые буквально через пару минут начнут вонзаться по полной программе. Постоянная динамика, вот, постоянное вообще вонзание. То есть людям, чтобы играть Point Blank, как и в любую другую дисциплину, нужно иметь очень хорошую реакцию, тактику. Это чисто командный бой. Вот. А поддерживаемые киберспортсменов всевозможными турнирами, донатом, к примеру, за здесь вот игровую валюту ребята выигрывают, и также реальные деньги. То есть ребята, которые играют на профессиональном уровне, они зарабатывают этим деньги, они постоянно тренируются и постоянно в движухе. Это очень круто. За ними просто приятно наблюдать. Они делают игру качественную, красиво. Издалека приехали, и насколько трудно вам было организовать сегодняшнее участие здесь? Мы приехали из Москвы, так что я не скажу, что это далеко. Мы находимся на одном континенте. Вот. И да ничего на самом деле сложного, потому что мы, в принципе, являемся партнерами организаторов, организовывают все Techlabs. Вот. Они помогли нам сделать стенд. Вот. А остальная уже движуха, которая происходит вокруг стенда, это наша заслуга. Вот. И люди просто очень реагируют живо на то, что мы предлагаем сыграть или там ответить на вопросы. Это очень круто. Те игроки, которые пришли, они себя показывают супер, и с ними приятно общаться. Спасибо вам, ребята. Развивайтесь вместе с нами. Киберспорт должен жить, должен процветать, и все будет круто. Совместно мы разорвем вообще всех и вся. Point Blank и Play.ua. Спасибо. TechLabs Cup UA 2012 розважає не лише геймерів, а й прихильників більш активної форми відпочинку. І якщо вже говорити про активних людей, то найактивнішими на фестивалі TechLabs Cup UA 2012 виявилися оверклокери. Ми поспілкувалися із провідним розганяльником комп'ютерів Мирославом Бабіцьким, куратором конкурсу оверклокерів, який розповів нам про особливості змагань. Сегодня три сильнейших команды, отобранные в онлайне, соревнуются между собой. Все три команды уже являются как бы победителями, они уже получают наш приз. Сегодня просто выясняется, какая из них самая сильная. Для того, чтобы выяснить,
выяснить сильнейшую команду, мы проводим три основных теста. Первый тест – это разгон процессора и вычисление числа пи с точностью до 32 миллионов знаков после запятой. Чем быстрее компьютер вычисляет число пи, тем, соответственно, он быстрее, тем лучше разогнан. Второй тест – это пакет 3D Mark 2011. Чем больше очков в этом пакете, тем, опять-таки, лучше. И, наконец, последний тест – это разгон памяти. Данный тур спонсирует наш партнер – компания Kingston. Опять же, чем более высокая частота памяти, тем лучше и тем ближе команда к победе. Все очки суммируются, считаются по особой формуле, и в конце, вот буквально через 3 часа, мы будем знать победителя. У перервах між інтерв'ю і фотографуванням з дівчатами ми випробовували бета-версію майбутньої літально-військової ММО World of Warplanes. Зараз ми бачимо цікаву можливість. Наш кореспондент Сіська-13 грає у World of Warplanes. І ми запитаємо в нього, що він може сказати. Молодий чоловіче, що ви, вас вбивають? Вас вбивають, ви намагаєтесь летіти до космосу. О Боже, в нас 4D з усіма, фізика не перевершена в цій грі. Це просто супер. Дивіться, це технології випереджають наш час на багато століть вперед. Так от, що ви втратили штурвал, молодий чоловік? Так. Це не шатл, це літак. Літак. Ви зараз будете... Тримай бублика! Тримай бублика! Так от, ви вмерли. Дякую! Про провідні технології компаній-спонсорів заходу нам розповіли компетентні представниці цих компаній. Що у вас взагалі Color Master презентує топове? Що є тут найтоповішою запчастиною? Я вважаю, що для кожної людини, якщо що їй потрібно, що вона вважає найважливіше. Я вважаю процесори. Вони великі, масштабні, їх багато, вони великі. А вони багато пилу затягують? Що? Багато пилу затягують в себе? Я вважаю, ні. Бо це такі топовіші технології. Ну, по інструкціям, як часто треба пилососити системний блок? Я не знаю. Може, півроку. День добігав кінця, і враження нас переповнювали. Фестиваль виправдав витрачені на дорогу кошти. Субота, вечір. Ми вже 7 годин на TechLabs Cup UA 2012. Задовбані, задоволені, зацікавлені і заграні. Так. Я поїв, а це дуже важливо. Я поїв двічі, це більш важливо. Пограли у Warplanes, трохи бетка, цікаво. Ми сьогодні взяли кілька десятків інтерв'ю і з того всього опублікуємо, можливо, штук 5 інтерв'ю, бо решта буде просто влом монтувати. Так, таке життя. А ближче до кінця дня нам вдалося вивідати деякі подробиці про сам фестиваль і про його значення для культури геймерів у найголовнішого. Ним був Євгеній Ярофєєв, куратор фестивалю із Білорусі. На мой взгляд, геймеры вообще в последнее время имеют тенденцию уходить немножечко, скажем так, underground. То есть они зашиваются дома, смотрят стримы, не выходят никуда. Наша задача в первую очередь эту культуру сделать массовой и зрелищной. TechLabs Cup преследует цели следующие. Мы хотим популяризировать киберспорт, сделать его очень зрелищным, красивым, чтобы люди узнали вообще, что это, что в это играют очень много наших детей, которые подрастают. Очень много людей сегодня интересуется просто огромным количеством игр. Это огромная культура. И, соответственно, если мы не будем организовывать такие мероприятия, то социум не узнает про нас просто. И мы как бы этими мероприятиями показываем, стараемся, по крайней мере, показать, как это может быть и как это должно быть. Посетители сайта Play.ua, привет! Играйте в игры, выигрывайте, участвуйте в нашем чемпионате. Побеждайте, молодцы! Це було дуже весело, цікаво, буде гарний репортаж. Так от, це буде репортаж, все буде добре, багато відео, багато інформації.
Оце і все на сьогодні. Не забувай заходити на Play.ua, тримайся бублика і будь здоровий.